Це дуже цікава і сучасна спеціальність, яка готує нас до роботи з людьми, побудови ефективних команд та розвитку персоналу в компаніях. Програма охоплює багато важливих тем. Ми вивчаємо управління персоналом, психологію, мотивацію, лідерство, HR-аналітику, а також цифрові інструменти, які сьогодні активно використовуються в HR-сфері. Що мені найбільше подобається, це практичний підхід до навчання. Ми часто працюємо в командах, обговорюємо реальні ситуації з бізнесу, виконуємо проєкти, презентуємо свої ідеї, аналізуємо кейси та вчимося комунікувати по-дорослому. Завдяки цьому ми не просто отримуємо теоретичні знання, а готуємось до реальної роботи в сучасних компаніях, де важливо розуміти людей, вміти ефективно з ними взаємодіяти. Якщо вам цікаво, як формується корпоративна культура, як працює система мотивації, чи як знайти і утримати талановитих співробітників, вам точно сюди.